Було парко, куртка на спині змокла від поту, смугастий берет Іван десь загубив, і обличчя витирав рукавами, невпинно оглядаючись навкруги та прислухаючись. Одного разу, відхекуючись, він почув далеке ще, але настирливе стрикотіння мотоциклів. Тут десь була дорога, і німці, напевно, вже оточували місцевість. Охоплений сумовитим передчуттям, Іван дослухався, міркуючи, як тікати далі, і водночас, за якимсь невловимим звуком збагнув, що позаду хтось біжить. Це вже було зле, може, то зовсім не гефтлінг, а німець. Замит внизу на галявину, між дерев вибігла легка смугаста постать, на вигляд, ніби підліток, озирнулася, жваво скинула очима вгору і побачила його. Руссо. Жінка це його здивувало і збентежило. Він мало не вилаявся з досади, але рев мотоциклів одвернув його увагу. Вони вже були тут, тільки вище над ним. Іван крутнувся на землі, не знаючи, куди податися між деревами, які росли рідко, його легко могли побачити зверху. І він метнувся до неглибокої глибокої, виємки ніші під досить крутою скелою. пригнувся весь Ділення пильності і остроги, смугаста постать унизу на мить зникла за краєм урвища, і він не дивився куди. Побоюючись, мотоциклів напружено слухав. Та ось знизу, з-за каменя, з'явилась дівчина в довгій не на її зріз курці з підкаченими рукавами і червоним трикутником на грудях. Вона поквапливо зиркнула обабіч, і він помітив, як під копицею чорного, давно не волосся радісно блиснули такі самі чорні, мов маслини, очі. Чао! Іван чув уже це слово і зрозумів його. Так завжди віталися гефтлінги італійці. Іван уже хотів був кинутися кудись далі від цих гефтлінгів, як дівчина легко вискочила на брилу, нагнулася, спритно сунула ноги в колодки, що їх досі тримала в руках, і, захлипавши ними, подалася до нього. Івана ж зіщулися з остраху. мотоцикли ревли мало не в них над головою, і її недоречна на показ відвага гнівом шмагнула його напружене до болю відчуття їх вже легко могли виявити. Він, пригнувшись, стрибнув до дівчини і вхопивши за руку сердито рванув під скелю. При цьому він тихо, але розлючено лайнувся. Вона піддатливо і легенько, мало не впавши, майнула за ним. Одна колодка впала з її ноги, стукаючи по камінню, покотилася геть. Ой, клумпес! приглушено скрикнула вона. Оглушливо тріскочучі мотоцикли, один за одним проносилися десь угорі. Зовсім близько, а вона, незважаючи ані на них. Ані найовану лють вирвала руку і кинулась по колодку. Іван не встиг її вдержати, лише скриготнув зубами. Тим часом дівчина, спритно вхопивши колодку, метнулася назад михцем, ніби винувато зиркнула на нього. В її очах блиснув азарт і неслухняність збитошної, пустотливої дівчинки. Тоді Іван, не стримавши напруження й гніву, ляснув її по щоці. Дівчина зойкнула. Але не відсахнулася, тільки впала під скелю поруч і з під ліктя стрельнула на нього вгору очима, сповненими якогось грайливого подиву. Потім знову глянула на нього і по-дитячому невміло, вимовляючи слова, ніби шикіряючи, повторила його лайку. Це, як і його ляпас було так несподівано і незвичайно, що в Івана щось стрепенулося, зрушило, щось людяне на мить виповнило його, заскорузло від горя душу. І він уперше за сьогоднішній день здивовано і широко розкрив очі. Ого, ого, повторила, ніби передражнила вона, певно, виказуючи тим свою вдавану образу, і навіть з деякою цікавістю глянула на нього на цієї дівчини і незвичайна її сміливість у такому більш ніж складному становищі збивали його з пантелику. У цю мить від містечка залунали постріли, вигуки, собачі гавкання. Мабуть, там когось ловили. Біс із ними, із тим дівчиськом, треба було пробиратися далі. І він кинувся схилом.